Більше години столичний керівник розповідав подільським поштарям про зміни, які очікують організацію. Зокрема, зазначив, всі зусилля будуть направлені на залучення клієнтів та отримання прибутку. Приміром, пообіцяв, поштарі боротимуться з банками за право доставляти пенсії. На сьогодні це чверть доходів Укрпошти. А ще планують перетягти в Україну французький успішний досвід з надання поштою різноманітних фінансових послуг і створення поштового банку. Щоправда, це поки що плани на майбутнє. Нині ж йдеться про докорінну зміну управління підприємством та розподілу як повноважень, так і відповідальності. Буде 4 людини, які будуть підпорядковуватися директору на місцях і будуть підпорядковані відповідному керівнику в головному офісі по 4 напрямкам. Це поштові послуги, торгівля, фінансові послуги і продаж юридичним особам. І от тоді чітко і зрозуміло буде понятно, або хтось гарно працює, або хтось негарно працює. А ще керівництво «Укрпошти» пообіцяло найближчим часом подолати так звану зрівнялівку, яка утворилася на підприємстві після підвищення від початку року мінімальної зарплати. Заробітна плата у нас тепер, як і у всіх, мінімальна 3200. У нас були поділені класність оператора. Це був оператор першого класу, другого і третього. Тобто тепер вони всі отримують однаковий оклад. Що стосується мотивації до роботи, то тут все визначається за єдиним принципом – хто більше працює, той більше отримує. Щоправда, критерії оцінки в селі та місті будуть різними. Це окреме питання, і ми будемо дійсно намагатися їх вирішити, щоб все було чесно, але щоб це також було чесно відносно до інших працівників, які також працюють і важко працюють, тому от це буде обов'язково враховано. Тому сільська мережа – це окремо, міська мережа – окремо. Більше заробляти «Укрпошта» планує за рахунок підвищення тарифів, насамперед на періодичні видання та посилки. Корпоративних клієнтів, навпаки, планують зацікавлювати знижками. А ще хочуть ретельно порахувати собівартість кожної послуги і позбутися від тих, що не приносять грошей. У ході реформування підприємства будуть і скорочення, але тільки там, де не витримані нормативи. Анна Михайловська, Володимир Паламар для інформаційного випуску.